Доброго вечора усім, хто зараз з нами. 31 серпня в Україні вимкнуть аналогове ефірне телебачення. Тобто в результаті ефірне телебачення мовитиме лише у цифровому форматі. Що це означає для інформаційного простору регіону, про це будемо говорити сьогодні. І поряд зі мною представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області Михайло Зубик. Доброго вечора. Добрий вечір. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо відеоматеріал. Один плюс один. На вечірку. Інтер. Наслідника. Перший Україна. Але їм набагато легше. Україна ТРТ. І МТН. Пенсіонер із Ватутіного Микола Шкуренко у вільний час завжди дивиться телевізор. У місті транслюють 5 каналів. Ну, я пенсіонер, то мені треба дивитися його, коли схочу, тоді треба дивитися. Треба щось дивитися, щось бачити, що робиться в світі. Сусідка Миколи Галина Мігріагулі 2 місяці тому отримала в подарунок від дітей тюнер Т2 для цифрового телебачення. Пристроєм жінка не може користуватися, бо в Ватутіному відсутній цифровий сигнал. Воно навіть і не загружається. Це шукали, і все, дивіться, програми не знайдено. І ми вже підключали не раз, і ми вже антенну нашу носили, вже куди ми її тільки не виносили на вулиці. Ті, хто ставили тюнери у цього Т2, воно не показує, воно не бере у нас. Телевізори ватутінців не можуть показувати обіцяних 32 канали, допоки на місцевій телевежі не встановлять обладнання для цифрового телебачення формату Т2. Покриття Т2 у нас в школі практично немає. Тільки приймають люди, які в багатоповерхівках живуть, антени на криші, а в частному секторі прийому практично немає. Щодня до установи надходять десятки дзвінків від ватутінців та мешканців навколишніх сіл. Наші села в округі, які Єрки, Катеринопіль, Стебне, Юрківка, Стецівка, Скаліватка, люди в основному похилого віку. Ну, дзвонять, питають і кажуть, тарілок немає, кабельного немає, що ми будемо робити? У області є 12 телевеж, що ведуть аналогове мовлення. На 4 із них відсутні цифрові передавачі. У Ватутіному, на Чигиринщині, у селі Озірне Звенигородського району та Урловці Городищенського району. Там, де працюють аналогові передавачі, а вони працюють і багато їх на проміжних станціях, там по 4, по 6 передавачів, в Черкасах 14, в Умані 13. Один із цих передавачів, хоча б один чи два, перевести в цифровий режим. Технічно це не складно, порівняно недорого, але організаційні питання, на жаль, сьогодні не знаходять вирішення. Зі слів Надії Горбаченко, представника Нацради України з питань телебачення і радіомовлення у Черкаській області, 21 серпня має відбутися засідання в облдержадміністрації, під час якого обговорять перспективу забезпечення усіх телевеж області цифровими передавачами та вирішуватимуть інші питання. Мають зібрати всіх керівників торгівельних мереж, які торгують цими сетбоксами, для того, щоб був надлишок в торгівлі, бо тут залишилось буквально 2 неділі до відключення на нового телебачення. Має бути гаряча лінія, і там фахівці мають відповідати на ці гарячі питання, де придбати, як підключити. Тим часом Галина Мігріагулі із Ватутіного підключила супутникове телебачення, аби переглядати улюблені телеканали. Два райони області – це Міжгірський і Воловецький, не мають цифрового телебачення взагалі. Так? Гірський, Тячівський район, унікальний чим, що він найбільший в Україні по площі, так? У нього прийом є тільки у долині. В Ужгороді є місця, де не приймається цифровий сигнал. Ужгородщина, то взагалі, наприклад, села там, ну, для прикладу, Худлєво, потужне село, Великі Лази, там прийому практично немає. Мешканка Великих Лаз Марта Рачкуленець дивиться супутникове телебачення. Тарілку, скажімо так, супутникову антенну. Угу. Ну, так буду продовжувати дивитися на цю антенну. Я до цього готова. Угу. Тобто у вас немає такої проблеми, що може зникнути? Нема, нема. А більшість у селі якими антеннами? Лише супутниковими, я думаю, так найбільше
На кожній хаті не то, що по одну, а дві, три антени такі є, що я думаю, що цього не буде ніяка проблема. Хто бажає дивитися цифрове телебачення, буде змушений придбати тюнер, придбати антену або ж телевізор найвищої якості, останніх моделей, які зможуть приймати безпосередньо цифровий сигнал. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. І пане Михайле, хочу, щоб ви розповіли насамперед дещо сперед історії рішення щодо вимкнення аналогового ефірного мовлення. Ну, передісторія така, Женевська конференція 2006 року, міжнародна конференція, встановила певні дати вимкнення аналогового телебачення і переходу на повністю цифрове телебачення. Для України ця дата була червень 2015 року. Різні причини зумовили те, що, бачите, вже 18-й рік, і врешті-решт, я думаю, що ми все-таки дочекалися цього періоду. Тим не менше, цифрове телебачення, як таке, в області, в Україні є з 11-го, з 12-го року. Ви ж, як ТТБ, як суспільне мовлення, також виходите вже не перший рік у цифровому форматі і в аналоговому. І тут ще проблема фінансова, матеріальна для телекомпаній, що доводиться за трансляцію сигналу сплачувати і за поширення в аналоговому стандарті, і у цифровому стандарті. Тим не менше, ми дочекалися цього моменту. Пілотний варіант відключення, вимкнення аналогового сигналу вже є. Це 31 липня в Кіровоградській області, в місті Києві. А тепер залишається, ну, якщо сьогодні не рахувати вже, то завтрашнього дня 8 днів залишається до того моменту, коли ті, хто користується зараз кімнатними антенами, зовнішніми антенами чи колективними антенами і нічого не зроблять для того, щоб перейти на прийом цифрового сигналу, чи, скажімо, інших форм прийому сигналів через супутнику антенну, через кабельне телебачення, інтернет-телебачення, будуть на екрані мати чорний фон, на превеликий жаль. Отож, маємо таку ситуацію, і до нас телефонує глядач. Доброго вечора, готові вас почути. Говори, вертай. Ну, Люда. Говори. Люда, кажи, говори. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. На жаль, сигнал не прийшов. Можете спробувати ще раз до нас зателефонувати. Телефон бачите на екранах своїх телевізорів. І також хочу, щоб ви розказали більше. Наскільки відомо, загалом цифрове мовлення в Україні мало б запрацювати раніше, тобто не у 2018 році, але все ж таки наразі маємо таку ситуацію, тобто йде мова про вимкнення аналогового мовлення саме в серпні. Чому саме так? Ну, важко пояснити причини, різні технічні причини, організаційні причини. Все-таки, мабуть, враховано і те, щоб населення підготувалося до переходу на цифру, щоб все-таки якось забезпечити ширше покриття території і охоплення населення саме цифровим сигналом. Причини різні, але тим не менше, як кажуть, маємо те, що маємо. Маємо ту дату, від якої вже будемо робити відлік суто цифрового без аналогового телебачення. Я би просто хотів зараз ремарочку невеличку зробити, бо я можу це упустити, а це важливо. Багато питань виникає, от зараз у вас сьогодні, я думаю, що багато і в тих, хто дивиться, і хто не дивиться, але буде мати бажання дивитися і далі після 1 вересня телебачення. Тому підказую, що в обласній державній адміністрації відкрито телефонну лінію номер 430084, на яку можна звернутися і отримати відповідь або висловити своє побажання, чи зауваження, чи пропозицію з приводу того, що нас буде чекати 1 вересня з ефірним телебаченням. А наразі від вас хочу почути, що буде чекати жителів Тернопільщини після 1 вересня, коли вимкнуть ефірне мовлення, зокрема аналогове мовлення. Хто може залишитися без телебачення? Ну, в першу чергу, ті, хто отримує, як я вже казав, сигнали аналогового телебачення через антени різного типу і
після 1 вересня чи до 1 вересня не зможуть придбати телетюнери Т2. А такі люди є, особливо десь в сільській місцевості, самотні пенсіонери, малозабезпечені, багатодітні родини. І тут варто було б і владі подумати, виявити все-таки таких людей малозахищених і якимось чином подумати, як придбати для них, допомогти, посприяти в придбанні телетюнерів. Хто не зможе прийняти сигнал цифрового телебачення, це, звичайно, ті території і ті те населення, яке проживає на територіях південного регіону нашої області, яке і аналогового сигналу не приймає з місцевих нашої області передавачів. Це Борщівський район, Заліщицький, частина Чортківського, Монастирський, частина Бучицького району. Одним словом, проблеми є. Вдумалося раніше і практично на фінішній майже прямій було реалізація цієї проблеми, тобто вирішення цієї проблеми з введенням у Борщові телевежі. Але на даний момент, я думаю, що десь питання зависло, оскільки оператор цифрового телебачення «Зеонбуд» заявив, і така заявка в нього конкретна, що там, де на території менше 50 тисяч населення, він не зацікавлений поширювати сигнали цифрового телебачення. Тому питання залишається відкритим. І просто будемо сподіватися, що це не остаточний варіант. Зрозуміло, що 1 вересня життя і телевізійне життя не закінчується. І все-таки далі і буде йти мова, будуть думати поважні мужі над тим, як все-таки позбутися цих білих плям в покритті ефірним цифровим телебаченням території України і нашої області, зокрема. Яка ситуація з покриттям цифровим сигналом на території саме Тернопільської області? Попрошу режисера показати графіку. І також хочу, щоб ви ще більше нам розказали саме, які населені пункти у найгіршій ситуації, можна так сказати. Яка ситуація так, саме з покриттям? Ну, так. Важко конкретно сказати. Це питання технічне, це питання до працівників концерну радіомовлення, радіоцькою телебачення. На жаль, і в них, напевно, не виявилося такої можливості здійснити виміри. Конкретні технічні виміри, заміри, де приймається сигнал аналогового цифрового телебачення. Тому я ж ще раз так недипломатично скажу, гуляє цифра плюс-мінус 60% покриття території області. Це, можливо, навіть в кращому випадку. І точнішої цифри навряд чи хтось вам може сказати, тому така проблема зараз існує. І хотів би ще підкреслити, знову ж таки, таку ремарочку зробити, що все-таки постановою уряду закріплено, що до кінця цього року, навіть після 1 вересня, все-таки залишиться в аналогому форматі програма суспільного мовлення, а також мовлення на тих територіях прикордонних, в кордоні з сусідом-агресором нашим, щоб все-таки якоюсь мірою інформаційну безпеку було гарантовано нашій державі. Ну і сподіваємося, оскільки Національна Рада ще запропонувала, щоб також залишилися в аналогому форматі до хоча б до кінця 2018 року місцеві організації, які не отримали ліцензії на цифрове мовлення, то це все-таки, знову ж таки, залежить, чи Кабінет міністрів затвердить і цю зміну, прийме цю зміну. Тоді, правда, в нашій області це не актуальне питання, оскільки в нас і ТТБ, і ТІВІ-4, і ІНТБ вже мають цифрові ліцензії, і таким чином вони можуть після 1 вересня здійснювати мовлення тільки в цифровому форматі. Ви говорите про 50-60% покриття цифровим сигналом. За вашими оцінками, все ж таки, яка ситуація, зокрема, яка кількість жителів краю може залишитися в інформаційному вакуумі? І чи це загалом загрожує жителям нашого регіону після вимкнення ефірного аналогового мовлення? Ну, важко сказати. Ще раз підкреслю, що мова йде про ті території, які справді не мали аналогового мовлення, де не було покриття сигналами, скажімо, і місцевих телекомпаній. Питання складне в тому, що, скажімо, якщо людина має супутникову тарілку, вона
все одно не зможе приймати, скажімо, програми вашого телебачення чи програми інших місцевих телестудій, тому що у вас немає ліцензії і можливості мовити через супутник. Тому і надалі залишиться така проблема, що ви не зможете поширити свої програми, зокрема, на південний регіон нашої області. Ну, а важко сказати, тому що такими підрахунками, на превеликий жаль, ніхто не займався, скільки населення залишиться, чи не могло приймати, скажімо, навіть аналоги телебачення, чи залишиться без цифрового телебачення. Я просто хочу підкреслити, знову ж таки, на жаль, що сигнали цифрового телебачення все-таки поширюються на дещо меншій території, ніж аналогового телебачення. Тому навіть ті, хто приймав на антенну, хай там зі сніжком, як то кажуть, картинку на своєму телевізорі, а зараз він не буде мати жодної, тому що особливість цифрового телебачення в тому, що воно якісне, високоякісне, і на кожній території, де є прийом сигналу, воно таке ж якісне, як, скажімо, біля тої вежі, як в Тернополі, так і в віддаленому селі, якщо там є прийом із телевежі. А якщо немає, то ніякого не буде. Я більше того, ще хотів би підкреслити, що перед тим, як купувати телетюнер, людина повинна в якийсь спосіб спробувати приймати, у сусіда позичити, чи в когось з родичів, де з інших місць, де справді мають телетюнери і де мають цифрове телебачення, спробувати в себе. Бо там може просто бути сигнал відсутній. Купить людина телетюнер, цей перетворювач, а результату не буде. Тому це одне. Інше, треба все-таки орієнтуватися на ті телевежі, які в найближчому віддаленні є від того чи іншого населеного пункту. У нас таких телевеж, де розміщені передавачі цифрового телебачення, 5 в області. Це Тернопіль, Лозова, це в Чортківському районі село Вигнанка, це Кременець, Бережани і Бучич. Так що, в принципі, свої антени, я кажу, треба спрямовувати в той бік, де найближче до вас телевежа. Як ми вже зазначали у нашому ефірі, при облдержадміністрації запрацювала довідкова служба, де надають інформацію щодо покриття цифровим сигналом, а також деяку іншу інформацію можна отримати. Наші журналісти спробували дотелефонуватися, пропоную подивитися відеоматеріал. Гаряча лінія 43-2083, де є відділ зв'язку комунікації телебачення, і людина відповідальна, буде надавати роз'яснення по гарячій лінії, по зверненню громадян, які будуть задаватися питання. У нас вже є скарги громадян, які телефонували так, і не можуть дотелефонуватися на цю лінію. Ви пробували? Я сам з простого телефону, у мене напряму є телефон, і з мобільного, з кодом Тернополя є. Я думаю, що ви зараз при мені можете набрати, і телефонний дзвінок може бути. Тому що наберемо? Наберемо. Відділ зв'язку, ОДА? Так. Перепрошую. Ви можете надати консультацію щодо відключення аналогового мовлення? Алло. Алло, ви надаєте консультації щодо відключення аналогового мовлення? Так. Скажіть, будь ласка, чи є державні програми, які можуть забезпечити малозабезпечених? Чи ви такі консультації не надаєте? Тюнерами? Відповідно до пропозиції міжвідомчої координаційної групи з впровадження в Україні цифрового телевізійного мовлення, були розглянуті питання підготовки пропозиції щодо визначення шляхів забезпечення малозахищених верств населення засобами прийому цифрового сигналу. І було запропоновано доручити облдержадміністраціям самостійно визначити доцільність безкоштовного забезпечення малозахищених верств населення засобами прийому цифрового сигналу за рахунок та в межах бюджетних коштів, виділених облдержадміністраціями. На сьогодні остаточного рішення немає по цьому питанню. І запропонований варіант вирішення за рахунок коштів територіальної громади. Дякую. Дякую вам дуже за інформацію. До побачення. До побачення. Ну, важливо, що лінія працює, і люди компетентні, і відповідають. У нас 65% тільки покриття аналогового телебачення. У нас працює 5 вишок
щоб забезпечити, треба 8, ще 3 додаткових. Бережанина 35%, Борщів 100% відсутність, Бучич 55%, Гусятин 28%, Заліщики 100%, Чортківський район, місто Чортків окремо 100% присутність, а Чортківський район 25% присутності тільки. І Шумський 60% неприсутність. Що ці цифри нам дають? Як ви розумієте, що воно з 2013 року, де була програма і бюджет країни затвердив цю програму, і була стаття відшкодування тюнерів аналогового телебачення цифрового, що є якість краща. І в бюджеті тільки один рік був закладений, вже в 14, 15, 16, 17 роки, знову ж таки, бюджету країни не було закладено відшкодування на цю статтю соціальних верств населення. Тому і ми звернулися з таким листом не тільки відшкодування, а ще й покриття. Чому назвали південні райони і більш і східні, західні наші райони, там, де є по ландшафту, йдуть вже як і Подільський плац, так і вже йде Галичина в сторону Карпат, де є місцевість, яка не дуже тяжко покрити, тому що це є не рівнина. З нашої сторони гарячої лінії це буде роз'яснення. І знову ж таки, ви бачите, що перекладено на бюджети місцевого самоврядування в числі ОТГ. Але це зобов'язання місцевої влади відшкодувати, чи це пропозиція? Тому що є можливість, закуповуємо тюнери, немає. Ну... Це пропозиція, бо воно законно не підтверджено. Отож, ми дізналися з коментаря безпосередньо, яка ситуація і щодо цифрового сигналу, а також забезпечення тюнерами. Маємо інформацію, 34 тисячі пільговиків в Тернопільській області нараховуються, проте лише більше 19 тисяч отримали безкоштовні тюнери від держави. Як загалом оцінюєте таку ситуацію? Ну, я вже і на початку цієї розмови говорю, і не раз раніше повторював, що все-таки важливо на місцях визначити тих, кому вкрай необхідно допомогти в придбанні тих тюнерів. Ви знаєте, і з тим, з початком роботи гарячої лінії при обласній адміністрації, ще раз нагадаю, телефон 43-00-84, я думаю, що ми отримаємо, щоб не так вже і багато часу залишилося, все-таки отримаємо найболючіші питання і, можливо, ті болюві точки, де по населених пунктах і від тих людей, які вкрай потребують саме допомоги у придбанні телетюнера, щоб потім узагальнити і, можливо, все-таки будемо шукати, ну, будемо разом, спільно, громадою, з владою шукати, якось вирішити ці питання, підтримати і не дати тим людям залишитися без телевізійної картинки. На вашу думку, чи сприятливий все ж таки наразі час для переходу на цифровий формат, враховуючи інформаційну війну, яку переживає наразі Україна з боку Росії, і також реальні військові дії в Україні? Мені здається, що в кожен період, в кожен час є якісь проблеми, які заважають реалізації того чи іншого проєкту. Треба це робити, почали, треба завершувати це. І так чи інакше, як кажуть, відступу назад немає. І на завершення вашого ефіру ще декілька ваших порад жителям краю щодо того, як вберегтися саме від інформаційного вакууму. Все-таки треба подумати, подбати самим про себе. Хто може, хай придбає телетюнер, врахувавши можливості прийому цифрового сигналу, при цьому обов'язково. Де немає прийому цифрового сигналу, і раніше не було аналогового, треба, напевно, купити супутникову тарілку і в такий спосіб. Хто в містах має можливість підключитися до кабельного телебачення чи до інтернет-телебачення? Зараз варіантів не так і мало. Але якраз на всім треба звернути увагу в першу чергу на сільське населення і ті малозабезпечені верстви, які потребують допомоги, підтримки, щоб забезпечити їх засобами прийому цифрового сигналу. Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Тернопільській області Михайлом Зубиком. До зустрічі в ефірі.